Ну, прежде чем что-то сказать, я бы с удовольствием сказал бы: «Здравствуй, родной Кривой Рог. Я очень долго к тебе шел. И, наконец, я с вами здесь, в родном городе». У рідному місті відомий майстер буває нечасто. Зі своїми унікальними роботами їздить по світу. Лувр, Лондонська галерея, скляні картини криворізького майстра подорожують всюди. Сам автор і до мистецтва, яке дивовижно захопило його, колишнього сталоплавильника, і до самого матеріалу ставиться з особливим почуттям. Это интересный материал, к нему просто нужно подход, но, наверное, лучше, чем к любой женщине, потому что это материал до такой степени хитрый, капризный, тем самым хороший и живой. Найбільш яскравий із останніх замовлень – копія раніше втраченої гравюри Альбрехта Дюрера. Побачивши роботу Василя Пилки, представники Національної штутгартської галереї були украй вражені. Заявили, будуть раді подальшій співпраці. Роботи Василя Пилки не так давно виставлялися у Верховній Раді. За сприяння в організації такої виставки автор дякує криворізьким нардепам. З цього моменту, коли я там зустрічався і пообщався з нашими городськими криворожанами, депутатами, це був такой всплеск. Мне Андрей Гальченко сказал: «Василий Иосифович, наверное, прекращай бегать по свету. Ты криворожанин, давай возвращайся в Кривой Рог и начнем с Кривого Рога дальше». У найближчих планах – поїздка до Німеччини. Творчих ідей у майстра багато. Він запевняє, зовсім скоро ім'я нашого міста зазвучить з новою гучністю. На кожній роботі написано: «Василій Пілка, Україна, Кривий Рог». И я все равно принципиально, как бы это ни сложилось сегодня, завтра или через год, все равно с культурной стороны я родной Кривой Рог покажу на карте мира. Будут знать и арабы, и кто бы либо, будут знать, что где-то на Украине есть этот Кривой Рог. И пускай знают. Анна Паукова, Іван Баранов, Артемій Мельник. Програма «Місто».